Продовжуємо говорити доброго ранку. Дякуємо за те, що ви сьогодні з нами і ділимося цікавою та корисною інформацією. З 28 жовтня по 3 листопада у Черкаси вперше будуть приймати Кубок України з боксу серед жінок. Він стане заключним етапом відбіру наших дівчат до збірної України, яка на початку 2020 року розпочне виступи на офіційних відбіркових стартах на літні Олімпійські ігри у Токіо. Так, детальніше про цей кубок поговоримо із нашими гостями. У нас в гостях Марина Мальована та Анастасія Шпанюк. Вони майстри спорту України з боксу. Та Андрій Мальований, заслужений тренер з боксу. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Андрій, до вас запитання. Як в Черкасах випала така честь приймати Кубок України з боксу серед жінок? Як так сталося взагалі? До цього довго йшли? Да, це перші змагання такі, які відбудуться в Черкасах. Це дуже престижні змагання. Ми дуже давно хотіли їх провести і проводили кубок Богдана Хмельницького. І поняли, що ми вже, так скажемо, можемо провести такі великі, грандіозні змагання, як Кубок України з боксу. Ініціатором цього всього був наш президент Федерації боксу Тищенко Сергій Олександрович. Він дуже хотів їх провести, взяв на себе всю організацію. Дякуючи йому, дякуючи підтримці міської ради, у нас зараз буде Кубок України з боксу серед жінок. В яких вагових категоріях будуть змагатися учасниці? Всього 10 вагових категорій. Десь приблизно у кожній ваговій категорії буде по 8 чоловік. Хто буде представляти нашу область? Нашу область також будуть представляти дівчатка в деяких вагових категоріях. Є основні лідери – це Шпанюк Анастасія, 75 кілограм в олімпійській вазі, Ковальчук Анастасія, 57, теж в олімпійській вазі, і Мальована Марина, 60 кг, теж в олімпійській вазі. Ось так от, дівчата, напевно, запитання до вас зразу. Давай з тебе почнемо так. Сьогодні ранок почався трохи незвично, ви прокинулися о 5 годині ранку, і у вас, напевно, якось навіть режим трохи змінився з приводу того, що ви сьогодні тут на ефірі. Тож ми вдячні, що ви сьогодні завітали до нас, але хотілося б дізнатися саме про тренувальний процес. Як він у вас проходить, з чого починається ваш ранок і як він продовжується? Зараз наш тренувальний процес більше вже на швидкість іде, на підгонку ваги, тобто ми наш ранок починаємо з пробіжки або з тренування в залі, потім хто на навчаннях, хто на роботу, і вже вечором також у нас виснажливі тренування. Тобто ще й з навчанням суміщаєте якось? Звичайно, і робота, і навчання. Це ж доросле життя. Тобто все... Перед таким турніром, чи потрібно правильно харчуватися, слідкувати за своїм раціоном? Це дуже важливо, тому що олімпійська вага і навіть 10 грам, чи то 100 грам, і ти вже дискваліфікований зі змагань. Тобто вага – це дуже важливо для спортсмена в боксі. І взагалі правильне харчування – це запорука того, що ти зробиш правильну вагу, ти підійдеш правильно до тренувального процесу. Тобто це ж не просто, як, наприклад, пауерліфтинг, чи там оці боді, всякі різні змагання, де ти вийшов гарний, схуднув, показав м'язи і все. Тут ти ще маєш і боксувати. Тобто треба так правильно харчуватися, щоб ще в тебе були сили на бої. Тому що буває так, що ти боксуєш через день чи кожен день. Тобто тренування і правильне харчування – це саме головні такі речі на сьогоднішній час підготовки до змагань. Анастасія, скільки годин на день тренуєтеся? Так само тренування зранку. І основне вечірнє тренування? Загалом це десь 3-4 години. Більше навіть. Це зараз просто такий період, що вже передзмагальний. То вже більш інтенсивні тренування і короткотривалі. А перед цим у нас загальна фізична підготовка, то ми проводимо десь не менше 4,5 годин на тренуваннях, а на зборах взагалі по 6. Спарингуєте ви з ким? Знаєте, є така думка, що жінки не спарингують з чоловіками. Це правда чи ні? Ні, це неправда. Ми спарингуємо і з чоловіками, і з жінками. Тому що у нас не так багато дівчаток, ми з Мариною взагалі тільки один з одним можемо стояти в парах, а так всі інші – це чоловіки. Бояться вас, хлопці? На певних етапах. Скажіть, як ви домовляєтесь? Тобто в пів сили працювати, є якісь домовленості, наприклад, перед спарингом? Та ні, ми на професійному рівні не домовляємось, це вже тренер вирішує, адже сили не дуже рівні у жінки та у чоловіка. І тренер вже каже, як треба працювати.
Ось 28 жовтня розпочнеться ось цей Кубок України з боксу для жінок. Чи знаєте вже своїх конкурентів, які приїдуть сюди до нас в Черкаси? Звичайно, ми всіх знаємо. Чи є вже, можливо, вже з ними спарингувалися разом? Так, звичайно. Збірні і на збори завжди ми стоїмо в парах з цими дівчатами. Ми знаємо, як вони працюють і знаємо, що треба робити. І вже знаєте, як готуватися. Андрій, от ви як тренер, скажіть, а дівчата готові до змагань? Ну, да, на 99% готові. Саме, знаєте, саме основне стається в ці три дні. Тут саме головне правильно те, що Марина говорила, правильне харчування, сон, правильне тренування, не захворіти, не травмуватися. Це вже пік цих підходу до змагань, це саме основне. Тобто вже нічого такого нового вивчити майже ні. Потрібно тільки от слідкувати за тим, щоб стабільно дотримувати до змагань. Я завжди говорю, що дисципліна і порядок завжди б'ють клас. Дисципліна і порядок. Як, за якими критеріями будуть оцінювати учасниць? Ну, дивіться, я вам скажу, наприклад, за вагу 60 кілограм, вагові категорії 60 кілограм, тут приїжджає Сідор Яна, вона заслужений майстер спорту, вона учасниця Олімпійських ігор, вона чемпіонка світу, вона чемпіонка Європейських ігор. Тобто, я думаю, що буде цікаво. Буде дуже цікаво, їх, думаю, розведуть з Маріною до фіналу, бо Маріна є чемпіонка України. 2019 року до фіналу їх розведуть, але перед цим там ще будуть дівчатка теж майстри спорту міжнародного класу. Тобто, лідерів розведуть до фіналу. Тих до полуфіналів, і полуфінали, фінали будуть дуже сильні. Скільки раундів буде продовжуватися бій? Тобто це буде класичний 12-раундовий поєдинок чи трохи менше? Ні, це буде любительські бої 3 по 3. Три раунди по 3 хвилини. З яких міст України до нас приїдуть? Практично з усієї України? З усієї України приїдуть, з усієї. Скільки всього зареєструвалося учасників? 80 учасниць. Ого, тобто така чимала кількість. Розвиток зараз взагалі великий. Ми бачимо, що в цьому напрямку починають організовувати змагання. Скажіть, а як багато жінок професійно займається боксом саме у Черкасах? Ну, професійно, якщо взяти чисто професійний бокс, то в нас тільки одна спортсменка займається професійним боксом, це Маріна Мальована. А любителів, ну, десь так, чоловік до 20 любительським боксом займаються. Якщо говорити загалом серед бокс, серед жінок, наскільки він розвинений у Черкасах? Не в Черкасах, а взагалі в Україні. Я вам скажу, що бокс на даний момент розвинений дуже, тому що це вже є олімпійський вид спорту. Uh-huh. І самі розумієте, Олімпіада – це основне. Що хочу сказати про те, що бокс, значить, буквально пару місяців назад в Америці відбувся бій двох персональних боксерш. За чемпіонка отримала $1 мільйон. Тобто це про що говорить, що бокс жіночий на дуже великому рівні. Кригітка на мільйон зразу фільм згадався. Мільйон доларів за бій. Скажіть, чи можуть на ось цей кубок, який буде відбуватися з 28 по 3 листопада, прийти черкащани і просто подивитися, поспостерігати, як все це буде відбуватися? Я вам хочу сказати, що первоначально так було задумано, щоб люди йшли, діти йшли, батьки йшли, вели дітей, вели, щоб бачили, що таке бокс, що таке жіночий бокс. Mm-hmm. І це буде популяризація боксу, це буде велике свято в місті. Всі можуть прийти, всі повинні прийти підтримати своїх спортсменів. І сказати, така подія не може бійти наш стороною. Треба прийти і сказати, так, дівчата, ми з вами, покажіть просто справжній клас. Так, можливо, хтось зараз із наших телеглядачів схоче прийти, скажіть, куди потрібно йти, щоб подивитися на цю подію. Це спортивний комплекс «Манеж» по Пастеровській. І думаю, що змагання почнуться з 29 числа, точно ще ми не знаємо, бо буде жеребкування, потім ми будемо знати. Але думаю, що це десь буде з 15-16 години 29 числа. Тобто в обід можна підходити абсолютно спокійно, буде встановлений ринг, гарне освітлення. 29 числа там буде парад, відкриття, все буде дуже гарно, дуже красиво. Ми хочемо подякувати вам за спілкування. Вам, дівчатка, звичайно, бажаємо перемог і спортивних, звичайно, щоб ваша спортивна кар'єра лише зростала. Дякуємо. Ну, дякую. І нехай ці три дні ви проживете максимально насичено і залишите ті сили для змагань і покажете справжній клас. Так, ми тримаємо за вас кулачки.